А це передусім ядерне паливо. Я гадаю, що малось на увазі перероблене вже паливо, яке залишки якого є, скажімо, там біля атомної станції, да, там і раніше вони якраз вивозилися саме в Росію. Йдеться про те, щоб фактично упакувати ці залишки цього ядерного палива і потім зробити потужний вибух для того, щоб радіація розійшлася, ну, територіями. Але піти на такий крок це можуть лише такі зухвалі терористи, які взагалі ніяк не цінують життя, і для українців на своїй території робити такі речі, ну це взагалі такого не може взагалі бути. Але росіяни вони керуються радянською стратегією, бо в радянські часи існували такі плани. Та вони деякі з них були приведені в життя, коли пам'ятаємо. Гідроелектростанцію було порушено і залило, коли відходили радянські війська. Да. Тому це питання, власне кажучи, до росіян, які успадкували усі традиції радянщини і які можуть піти, власне, саме на такі кроки, бо саме вони володіють, в них зараз є. Вони окупували Запорізьку атомну станцію. Там, біля Запорізької атомної станції, як відомо, там зберігалася частина переробленого вже відпрацьованого ядерного палива. І це саме те, що вони могли б використати для вчинення такої масової катастрофи і. Звісно, звинуватили потім би українців. Але головне, про що ще ми маємо сказати, це навіщо вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб у будь-який спосіб уповільнити нарощування оборонного потенціалу України за рахунок отримання західних боєприпасів і технологій. І приємно, що саме сьогодні вранці ми дізналися про черговий пакет допомоги, який якраз містить так звані розумні боєприпаси для пускових установок «Хаймарс» і далекобійні міни, які на велику відстань викидуються, і у такий спосіб вони роблять протитанкові загородження. Тому, власне кажучи, не спрацювала оця путінська лякалка, нова вигадка, і він ще багато чого буде вигадувати задля того, щоб якось прийти до перемовин і якось відтягнути час.